Будинок по вулиці 1 травня 2 в селі Хрести ще першим підключили до газу. Ніна Васильівна чекала на цю подію більше 10 років. Без газу – це, звісно, проблемно. Проблема без газу. Балонний газ – то не то, що от це радість. Ну, ребята швидко зробили. Спасибо. Жінку привітав сам міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Бойко. За його участі в Хрести ще нарешті запалав символічний газовий факел. Документацію на газопровід довжиною в 3244 кілометра виготовили ще в 2010 році. Будівництво стартувало в 2011-му. На все про все витратили 2,5 мільйона гривень. За словами Юрія Бойка, увагу до проблем селян привернула громадська ініціатива «Наш регіон». Коли ми побачили, як ми задовжали людям, які тут живуть, то, звісно, ми активізувалися. І я благодарен моїм колегам з Донецького облгаза, які швидко, дуже якісно провели цю роботу. Представники громадської ініціативи «Наш регіон» впевнені, таку роботу слід проводити і надалі, аби життя на селі ставало комфортнішим. Це, безусловно, дуже радісне і приємне событие. Тому дай Бог, щоб у нас було таких событий, як можна більше. Пуск блакитного палива дасть старт газифікації 700 приватних будинків, школи, дитсадка, будинку культури та храму. А отже, на переконання сільського голови, підштовхне розвиток Хрестища. Село перспективне, ну а з проведенням газу, я думаю, що все-таки благосостояння і условия проживання в даному населеному пункті, вони будуть більш комфортними. За словами міністра Юрія Бойка, незабаром газифікують повністю і Слов'янський, і Олександрівський райони. Також міністр відповів на декілька наших запитань. З приводу підвищення цін на газ він заявив, що доведеться заощаджувати і в той самий час збільшити видобуток власних корисних копалин. Крім того, він переконаний, що запровадження мита на імпортне паливо не призведе до збільшення вартості бензину. Ми обов'язково знайдемо варіант, при котором запустяться наші заводи. В той же час не буде каких-либо скачків в цінах, як сьогодні буде определена стабільність. У підсумку візиту міністр провів нараду з керівництвом Слов'янська, Слов'янського, Олександрівського районів та енергетиками. Тут серед іншого озвучили перспективи розвитку Словтест та міста Миколаївки. Зокрема, збудують нові потужності, реконструюють спорткомплекс, облаштують плавальний басейн і вкладуть 5 мільйонів гривень в ремонт миколаївських доріг.